Марина Аромштам, коли відпочивають янголи, стисли переказ. Ця книга про маленьку дівчинку Аліну, у якій батько-математик, поїхав до Франції ще до її народження, вирішувати якісь наукові задачі. З пологового будинку її з мамою забирав дідусь, з яким вони і жили. Бабуся померла ще до народження дівчинки, але дідусь говорив, що її бабуся була прекрасною жінкою. Вона говорила, що у кожного є свій внутрішній стрижень, внутрішній стрижень початок чогось. Перша вчителька найкраща. Це закон, і не можна його порушувати. Але щоб вона була найкраща, вона повинна розбиратися в стрижнях. Ось бабуся і шукала, хто розбирається. Все могло скластися по іншому, якби у мене був тато, думала Аліна. Хоч у неї і були дідусі мама, їй важко було жити без батька. Але врешті-решт, у матері з'явився чоловік. Він замінив Аліні батька. У цього чоловіка був син, тому у дівчинки з'явився брат не рідний, звичайно, але все таки брат. Аліні з першою вчителькою Тетяною Володимирівною не пощастило. Вчителька була молода, але вона відразу не сподобалася Аліні. Як писала дівчинка, вони не зійшлися характерами. Ще 1 вересня всі принесли вчительці квіти, кілька букетів вона поставила в вази, а інші квіти відправила в відра для миття підлог. Це вразило дівчинку, так як її квіти вирощувала сама мама. І коли вчителька попросила намалювати квіти в вазоні, Аліна намалювала квіти в відрі. За це вчителька її розкритикувала. Аліна любила фантазувати, а хто не любить, якось задали їм намалювати матрьошку. одну. А Аліна намалювала три дівчинку, маму і дідуся з бородою, щоб матрьошці не було сумно, а за це насварили. Тільки дідусь зрозумів ночку і попросив повісити малюнок над своїм столом. Потім в школі хлопчик Кирило, який був досить несповна розуму, граючи, витягнув у вчительки сумки дзеркало. Вчителька покарала весь клас, змусила їх стояти закладеними за голову руками, поки дзеркало не знайшлося. Після цього Аліна захворіла на скарлатину, і мами з дідусем почали думати про її переведення в іншу школу. Друг дідуся. Рекомендував вчительку Марсем, з якою він познайомився на конкурсі вчителів. Друг дідуся був молодим і талановитим хіміком, але присвятив себе викладанню. Дідусь Аліни його за це дуже поважав. Аліну перевели в інший клас. Вчительку звали Маргарита Семенівна, але всі її називали Марсем. Вона розбиралася в стрижнях. Вона навіть влаштувала подорож в пащу дракона. Марсем розповідала про те, що у кожного є свій ангел-хранитель, він захищає і допомагає людям. І коли людина робить якийсь хороший вчинок, ангел відлітає допомагати іншим людям, запобігає катастрофі. А коли людина робить щось погане, ангелу доводиться перебувати поруч з цією людиною, а не рятувати життя. Якось в класі Марсем з'явився новий учень Кравчик. Він жив у прийомній родині. Його відібрали від батьків ще в дитинстві. Втім, малюка відразу всі новили. Але в класі Кравчик всіх ображав, особливо дівчаток. Але справедлива Марсем у всьому розібралася. Марсем захоплювалася Яношем. Корчаком він був педагогом, він навіть загинув разом з дітьми в констаборі, хоча йому дозволили піти. Він написав книгу Король Матіуш Вона про хлопчика, якому після смерті батька короля довелося зайнятися управлінням королівства. Згодом вона почала впроваджувати у класі свої методи виховання, а портрет Януша так і залишився висіти. Як Марсем писала у своєму щоденнику, чому портрет Яноша висить у неї над столом, бо закінчується на «у». Протягом всієї книги зустрічаються уривки зі щоденника Марсем, звідти ми дізнаємося її потаємні думки і міркування про педагогіку, про любов до дітей, про те, як зробити дітей кращими і добрішими. Іноді Марсем поводиться не як педагог вбила б. Пише один раз Марсем після чергової витівки своїх підопічних. Але це ще раз підтверджує, наскільки неоднозначна праця педагога, і що любов до дітей це не безумовна цінність, якою повинен керуватися вчитель.